Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 28 березня. У студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги готували такі матеріали. Скасувати декларування для активістів – вимога політиків. Конкурс «Відкритий виклик». Ужгород увійшов у п'ятірку міст переможців. Правопорушники на кордоні. На КПП «Лужанка» затримали нелегалів. Проїзд за 5 гривень. В Ужгороді відбулося засідання виконкому. Особливий день. На Рахівщині вітали довгожительку. Супрун обіцяє гарячу лінію з питань медреформи. Про це вона заявила на засіданні уряду. Далі цитата. Готуємо команду урядової гарячої лінії, аби могли дзвонити за номером 1545. Коли саме запрацює гаряча лінія, очільниця МОЗ не уточнила. До слова, кампанія з вибору свого сімейного лікаря розпочнеться вже в понеділок, 2 квітня, і триватиме безстроково. Спочатку потрібно обрати заклад та лікаря, а медзаклад можна впізнати за спеціальною наліпкою. З собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. У реєстратурі вам підкажуть, де можна підписати декларацію, та нададуть список лікарів. Уповноважений працівник введе дані в електронну систему. На ваш мобільний прийде смс із кодом, який потрібно повідомити працівнику закладу. З електронної системи вам нададуть декларацію, потрібно підписати 2 екземпляри – один для себе, інший для лікарні. Працівник лікарні підтвердить вашу декларацію електронним підписом і відправить в систему. Якщо ж виникнуть питання, можна дзвонити на гарячу лінію 1545. Уряд вирішив не піднімати ціни на газ. Кабінет міністрів продовжив спецобов'язки «Нафтогазу» на продаж газу населення, а також залишив незмінним тариф до червня 2018 року. Відповідне рішення було прийнято на засіданні Кабміну 28 березня. Скасувати декларування для громадських активістів вимагає партія «Батьківщина», активісти якої наполягають скликати позачергове засідання Верховної Ради України 30 березня цього року для ухвалення відповідного законопроекту. Про це заявила лідер фракції Юлія Тимошенко за підсумками зустрічі з головою парламенту Андрієм Парубієм, яка відбулася на прохання депутатів «Батьківщини» та представників громадських організацій у Києві. Детальніше у сюжеті. З 1 квітня 2018 року набуває чинності закон України, відповідно до якого громадські активісти зобов'язані подавати е-декларації. Для президента України, для вищих керівників держави стало неможливим вже терпіти системну, чітку роботу цих молодих хлопців і дівчат, громадських активістів, які реально борються проти корупції в вищих ешелонах влади. Політик вважає, цей закон провів у парламенті президент України для репресій проти молоді, які борються з корупцією в українському громадянському суспільстві, і таким чином контролювати їх дії та нейтралізувати наслідки. Закон, який примушує їх не просто декларувати всі свої доходи і видатки, а якщо вони не подали вчасно декларацію, або якщо вони в цій декларації в чомусь помилилися, цей закон дав право їх кидати у в'язниці, порушувати проти них кримінальні справи. Тому громадські активісти звернулися до партії «Батьківщина» з проханням скасувати цей закон, поки він не вступив у дію. Часу залишилося в обмаль. Тому лідер фракції Юлія Тимошенко зустрілася з головою парламенту Андрієм Парубієм з ініціативою скликати позачергове засідання Верховної Ради України у п'ятницю 30 березня цього року. Тільки за 2017 рік українські заробітчани переказали в Україну майже 4% державного ВВП. Про це повідомив віце-прем'єр закордонних справ Польщі Бартош Тіхоцький. За його словами, у Польщі налічується більше мільйона громадян України, які там працюють чи навчаються. Бартош Тіхоцький каже, що за минулий рік українські заробітчани переказали в Україну понад 12 мільярдів злотих, що дорівнює майже 3 мільярдам доларів США. Ужгород увійшов у п'ятірку міст переможців за результатами конкурсу «Відкритий виклик», який був організований для муніципалітетів ініціативою «Дані міст». Мета конкурсу спрямована на успішне впровадження політики відкритих даних у українських містах, серед яких, окрім обласного центру Закарпаття, також потрапили Рівне, Вознесенськ, Коломия та Миколаїв. Які ж результати це принесе для міст переможців, наші журналісти дізнавалися під час презентації від експертів.
Заявки на конкурс «Відкритий виклик», який пройшов ще минулого року, подали 55 українських міст. Конкурс мав на меті обрати 5 міст, з якими в подальшому будуть впроваджувати нові методи роботи щодо відкритих даних. За результатами конкурсу Ужгород увійшов у п'ятірку переможців. Ми зробили зовнішній аудит відкритих даних, результати якого можна побачити безпосередньо в матеріалах, які сьогодні отримують учасники заходу. І фактично без лишньої затрати ресурсів міста ми зробили відповідне узагальнення і, крім того, розробили там свої рекомендації щодо того, як далі потрібно просувати дану політику. Відкриті дані – це не тільки доступ до публічної інформації, наголошують присутні експерти. Це інформація, яка оприлюднена органами місцевого самоврядування та структизована. Саме тому для працівників вже було проведено 3 навчальні тренінги, під час яких експерти розповідали, що таке відкриті дані та як з ними працювати. Ця робота продовжуватиметься і надалі. Наша організація фактично для міста Ужгорода впровадить сервіс Good Education щодо отримання інформації про освіту безпосередньо в місті Ужгороді, який буде доступний для ужгородців, де можна буде дізнатися інформацію, комплексну інформацію про навчальні заклади і дитячі садочки, для того, щоб могти обрати заклад для навчання відповідно до своєї дитини. За результатами проведеного аудиту відкритих даних структурних підрозділів міської ради, більшість наборів даних зберігається одночасно як в паперовому, так і електронному варіанті. Достатньо велика частка, а саме 25% від загальної кількості, зберігається виключно в паперовій формі, що гальмує процес у доступі до інформації. Саме тому експерти пропонують для цього впровадити у роботу міської ради систему електронного документообігу, що дасть можливість зберігати дані у віддаленому файлосховищі, які будуть доступні широкому загалу. На кордоні з Угорщиною зупинили 6 в'єтнамців. Нелегальних мігрантів затримали прикордонники відділу Лужанка Мукачівського загону. На відстані 15 метрів від лінії кордону виявили одного чоловіка та 5 жінок без документів. Усі вони повідомили, що є громадянами В'єтнаму та мали намір після незаконного перетину державного кордону України покращити умови свого проживання в одній із країн Європейського Союзу. Прикордонники відділу Лужанка Мукачівського прикордонного загону затримали нелегальних мігрантів. Наразі 6 осіб, 5 з яких жінки і 1 чоловік, знаходяться у пункті тимчасового тримання. На відстані 15 метрів до державного кордону вони були затримані прикордонним нарядом. Усі затримані назвалися громадянами В'єтнаму, оскільки документів жодних вони при собі не мали. Їх було доставлено для проведення фільтраційних заходів, а також для складання протоколів про адмінправопорушення. Усіх затриманих осіб обстежить лікар, також у пункті тримання їх забезпечить усім необхідним. Речі для переодягання, миючі засоби, можливість попрати одяг. Як зазначають самі мігранти, намагалися потрапити до однієї з європейських країн, де й планували покращити якість свого життя. Після скерування справи до суду, рішення буде прийматися судом і, скоріше за все, це буде примусове видворення. Наразі триває процес встановлення осіб, також будуть направлені листи до посольства В'єтнаму в Україні. І вже незабаром буде вирішена подальша доля мігрантів. До слова, також проводяться заходи по встановленню кола осіб, причетних до організації незаконної подорожі цих нелегалів. В Ужгороді відбулася прес-конференція на тему «Децентралізація на Закарпатті. Які втрати несе область через гальмування реформи?». У ній взяли участь директор Закарпатського центру розвитку місцевого самоврядування, експерт Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, керівник Закарпатського регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад України. Мої колеги також були на заході, тому далі детальніше. За останні 3 роки реформа децентралізації в Україні досягла 705 об'єднаних територіальних громад. Невдовзі ця цифра поповниться, адже в кінці квітня ЦВК призначив вибори ще в 40 громадах. Що ж стосується Закарпаття, то область за ці роки спромоглася утворити тільки 6 ОТГ. І, як розповідає керівник Центру розвитку місцевого самоврядування, це найменша кількість серед інших областей України. Вибори найближчим часом відбудуться 29 квітня. На цих виборах буде 40 об'єднаних територіальних громад. Закарпаття не буде у квітні 29-го, не буде проведено ні в одній об'єднаній територіальній громаді, не дивлячись на те, що в нас в обласній державній адміністрації вже за різними термінами давності, саме останнє, яка подала, це Великоберезнянська селищна рада, вже є листування, вже історія листування між ними і обласною державною адміністрацією.
Крім того, що найзахідніша область опинилася на останньому місці по кількості створених об'єднаних громад, Закарпаття залишається єдиним регіоном, де до сьогоднішнього дня не прийнято перспективний план створення спроможних територіальних громад. Його не розглядатимуть і на найближчій сесії обласної ради, яка відбудеться 29 березня. Населені пункти не можуть приєднуватися до вже існуючих територіальних громад. Втрачають можливість покращити якість надання адміністративних послуг, згідно з програмою ЮЛЕД з Європою. Фактично перспективний план формування територій спроможних громад записаний і в законі, і дещо і в методиці, яка супроводжує цей закон. І це він готується в обласній державній адміністрації, яка цим самим виражає своє бачення того, який бачення державної влади, представництва державної влади на цій території, якою би мала бути мережа об'єднаних територіальних громад, якщо б вона покрила всю територію області. Та, напевно, найбільших витрат через гальмування децентралізації, на думку присутніх експертів, область несе у фінансовому плані. Так, у 2016 році уряд виділив державної субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад 1 мільярд гривень, з яких Закарпаття отримало тільки 15 мільйонів. До прикладу, Хмельницька область, в якої на цей час було створено 22 ОТГ, отримала 216 мільйонів гривень. Минулий рік для Закарпаття сума склала ті ж самі 15 мільйонів. На цей рік Кабміну буде виділено вже 1 мільярд 900 мільйонів гривень, з яких область отримує тільки 16 мільйонів. Цифри тут говорять самі за себе, зазначають експерти. Якщо піде, наприклад, Холмовська, якщо піде Березняцька, то повірте, всі зрозуміють в Закарпатській області, що рух пішов, що пішло потепління. Тому що зараз, ну, наприклад, завідуючий клубу в будь-якому селі, ДНЗ, дитячих навчальних закладів, завшколи, кухар, і тот знає, що таке децентралізація. Всі вже зрозуміли, що це певні запропоновані державою нові моделі управління державою. І ця нова модель управління державою, вона не може бути розкроєна і не спрацьовувати оці механізми. Нагадаємо, народні депутати Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват звернулися до президента України, прем'єр-міністра та керівників краю із проханням забезпечити єдність державної політики щодо формування територіальних громад. Наразі ж поки децентралізація гальмується. Закарпаття втрачає колосальні фінансові ресурси та інші можливості для покращення рівня життя та інфраструктури в населених пунктах області. Головою Національного агентства із питань запобігання корупції на 2 роки обрано члена НАЗК Олександра Мангула. Відповідне рішення було ухвалено на позачерговому засіданні агенції 28 березня. Як відомо, 28 березня сплив термін повноважень голови Національного агентства з питань запобігання корупції Наталії Корчак. Згідно із законодавством, голова НАЗК обирається лише на один термін і не може претендувати на посаду повторно. Ймовірно, що перспективний план об'єднання громад на обласній сесії, яка відбудеться уже завтра, 29 березня, розглядати не будуть. На порядку денному понад 20 питань. Спочатку обранці заслухають результати роботи органів прокуратури Закарпатської області на 2017 рік та результати роботи Департаменту освіти і науки ОДА за 2017 рік, включаючи питання щодо стану, аналізу проблем та перспектив складання учнями ЗНО у розрізі різних типів навчальних закладів області. Також краєві парламентарі заслухають звіт керівництва ОДА щодо здійснення обласною державною адміністрацією повноважень, делегованих їй обласною радою, повідомляють у прес-службі Закарпатської облради. Міськвиконком в Ужгороді погодив підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті до 5 гривень. Ішлося також про те, що школярів досі перевозили без оплати, хоча законодавством було передбачено, що вони мають пільгу 25%. Нагадаю, що мукачівські чиновники теж учора засідали на виконкомі і обговорювали питання підвищення цін за проїзд теж до 5 гривень. Навіть у тих автобусах, котрі були закуплені за кошти міського бюджету, а тобто за кошти платників податків Мукачева. Дорослі – по 5 гривень, школярі у навчальний період – по 3. Сьогодні виконком Ужгорода погодив нові тарифи на міжміське перевезення пасажирів. І такі зміни чекають на жителів обласного центру вже з 1 квітня. Пояснення зміни тарифу ті ж самі. Зокрема, зростання цін на паливно-мастильні матеріали. А процедура впровадження регуляторного акту, на який місцеві так нарікали, повністю дотримана, запевняють у міській раді. В першу чергу йде зростання паливно-мастильних матеріалів, змінилася тарифна годинна ставка
водіїв вартості мастил, тобто є чинники, які дійсно впливають на те, що тариф має бути переглянуто. Є висновок позитивний від антимонопольного комітету, є висновок від Державної регуляторної служби. Рішення стосовно пільговиків ще не прийнято. А от несподіванкою хіба що стала зміна тарифу для школярів. Цей пункт виконком включив додатково. Утім, та ж таки міська рада говорить, що тут питання виключно до уряду. 7 лютого Кабмін скасував постанову про 25% знижку на проїзд школярів. Є багато категорій, але пенсіонери за віком, які є найбільш значущою такою категорією пільговиків на маршрутах, їх взагалі там не передбачено. Рішення щодо монетизації пільг або продовження в такому вигляді ще не прийнято. Чинним законодавством не передбачено будь-якої знижки на перевезення школярів. І тільки завдяки позиції керівництва міської ради та волі перевізників перевезення школярів в нашому місті буде здійснюватися зі знижкою 2 гривні. Окрім тарифу, виконком дав дозвіл на розробку проектно-кошторисної документації на будівництво скейт-парку, який міська рада обіцяє оприлюднити для громадського обговорення. Основна вимога для проекту – скейт-парк має бути безпечним, а фінансування на себе взяли самі заявники. Вибрали питання або саму територію на православній набережні між угорським консульством і школою. Ми і поставили перше завдання тим замовникам, що має бути зроблений проєкт, який пройде експертизу. І на підставі даного проєкту і проведення експертизи будуть виконані всі роботи. Будівництво парку для скейтбордингу може розпочатися вже наприкінці весни. А в кінці літа, не пізніше 31 серпня, в Ужгороді мають з'явитися нові обіцяні автобуси для міжміського перевезення пасажирів. У Хусті громадянин Чехії звернувся до поліції з заявою, що його побив місцевий житель. У ході слідства з'ясувалося, що іноземець у дворі хустянина порушував громадський порядок, а на зауваження реагував агресивно. Тож місцевий житель і вдався до кулаків. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Він досить голосно кричав, на що хустянин вийшов і зробив зауваження цьому чоловіку. Ну, це було сприйнято доволі агресивно, і тому хустянин не придумав нічого іншого, як вдарити в обличчя цього чоловіка. Самому нападнику загрожує щонайбільше 3 роки обмеження волі, а на Чеха склали адміністративний протокол. Наразі поліція з'ясовує усі обставини інциденту. Сьогодні вночі у центрі Ужгорода чоловік намагався продати грам метамфетаміну, а вдома тримав ще 16 грамів наркотиків та пігулки. 48-річного наркоторговця затримали якраз при спробі збуту речовини. Чоловік уже відбував покарання за аналогічні злочини, тож зловмисник довгий час був в полі зору поліції. Наразі його затримали та помістили до СІЗО. Вилучені наркотики направили на експертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вилучили 6 шприців із наркотичними речовинами загальною вагою близько 16 грамів, також 30 пігулок, 1 грам речовини, схожої на канабіс, міні-ваги, також зіп-пакети, які вже були підготовані для розфасування наркотиків, гроші, 2 мобільні телефони. Все вилучене, направлено на експертизу. Якщо провину чоловіка буде доведено, йому загрожує щонайменше 5 років за ґратами з конфіскацією майна. Прямуючи до Італії, українець намагався провести через кордон 171 пачку сигарет і в результаті позбувся не тільки тютюну, а й свого мікроавтобуса. Виявили правопорушника у зоні митного контролю посту Тиса закарпатської митниці ДФС. Проходив контроль громадянин по зеленому коридору, прямував із України в Італію у приватних справах. При усному опитуванні українець заперечив наявність у нього будь-яких товарів, у тому числі й тих, що підлягають декларуванню, а також повідомив, що жодних прихованих від митного контролю товарів не переміщує. Вартість сигарет, згідно з маркуванням, на пачках склала більше 5000 гривень. Такі дії мають ознаки порушення митних правил, тому контрабандний тютюн та транспортний засіб зі спеціально встановленими сховищами вилучили до рішення суду. «Укрзалізниця» відкрила продаж квитків на 12 додаткових потягів, які курсуватимуть на Великодні свята. Про це повідомив виконувач обов'язки голови підприємства Євген Кравцов. Рухатимуться поїзди у найпопулярніших напрямках – Харків, Ужгород, Черкаси, Львів, Дніпро, Одеса та Костянтинівка, Одеса. Квитки вже можна придбати онлайн або в залізничних касах.
Увага! Розшукують 16-річну дівчину Євгенію Данканич із села Стройне Свалявського району. Уже кілька днів опікун не має ніякого зв'язку з нею. Чоловік заявив у поліцію. Прикмети розшукуваної – зріст близько 1,60 м. Волосся довге, русяве, очі зелено-блакитні. Була одягнена у чорні штани, куртка із капюшоном сіра і з чорними вставками та чорні чоботи. Якщо у вас є хоча б якась інформація стосовно дівчини, телефонуйте за номером 102. Незабаром увесь католицький світ переживатиме пасхальне тридення. У цей час ординарії дієцезі святять миро, яке буде використовуватися для таїнств. Про важливість цього обряду та його значення не лише для прихожан, а й для священиків, розкаже моя колега Яна Шершун. Старий спалять, новий освятили. Римокатоликів у перед Великодній тиждень у так зване пасхальне тридення освячують миро. Матеріал, без якого протягом року не обійдеться жодне таїнство хрещення та миропомазання. Згідно з Євангелієм від Матвія, три мудреці зі Сходу принесли в дар новонародженому Ісусу золото, ладан і миро. Сьогодні миро та миропомазання – це символ мудрості, розуму, ради, мужності, знання та побожності. Щороку у передвеликодній тиждень єпископ та всі священники Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви збираються для того, щоб освятити миро – олії, які протягом року використовують для хрещення, миропомазання, священства, а також ті, з якими потім відвідують хворих. Це є таке свято для кожного священика у Великий четвер перед Пасхою, тому що Ісус встановив таїнство священства у Великий четвер. І ми на згадку цього також збираємося і святкуємо, і відновлюємо наші священицькі обітниці. Після освячення миро передають до єпархії, а відтак до кожної парафії. У такий спосіб встановлюється духовний зв'язок між предстоятелем і вірниками. Цікаво, що для священників це також особлива подія. Сьогоднішня літургія – це нагадування священикам про їхню єдність у Христі. Це свято їхнього покликання та особливої місії. Ісус Христос встановив таїнство священства, тобто наше служіння священицьке, і ми в цей день відновлюємо наші священицькі обітниці, згадуємо, що нас Господь вибрав як священиків служити Божому народу, тобто всім людям, які, до яких нас посилає Господь. Відновити священицькі обітниці та укріпити єдність спільноти приїхало більше 40 священнослужителів. Серед них чимало гостей, в тому числі єпископ з Угорщини Кочиш Філіп та очільник Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашик. Я переконаний, що кожен з присутніх священнослужителів, як мінімум раз в житті, виконуючи свою роботу, відчув, що сам Господь використав його як інструмент для того, щоб підтримати когось, когось втішити, комусь дати добру пораду. І переконався, що недарма присвятив себе службі Богу і людям. Ricordare Domine Ecclesie tue tot orbe diffuse, useam in caritate perficia una cum Papa nostro Franciscus, el episcopo nostro antal, me tuo indegno servum. Нагадаємо, в неділю 1 квітня вірники західного обряду відзначатимуть світле свято Великодня. 102-й день народження днями відсвяткувала пані Ніца Філіп. Жінка прожила довге та щасливе життя. У такий знаменний день у колі родини згадували життя іменинниці, близькі та рідні. Дякували за все, що жінка зробила для них. До привітань долучився і народний депутат Василь Петьовка. Детальніше про закарпатську довгожительку у сюжеті далі. У селі Середнє Водяне, що на Рахівщині, 102-й день народження відсвяткувала пані Ніца Філіп. Зараз самопочуття жінки трохи погіршилось. Проте родичі кажуть, що якщо б не дивилися у паспорт іменинниці, то ніхто б і не повірив, що жінці 102. Коли дивлюсь у маміни, 1916 року, по-моєму, от тепер вона і сповнилася їй. Знаєте, аж мені не віриться, а коли думаю, так дивлю сам у зеркалі, дивлю сам у паспорті, вірю, що дійсно вона має ті роки за те, що мені вже 72. Про життя матері згадували у колі родини. Вона все время працювала у колгоспі, і тато, і мама. Жили ми по-християнському, як кажуть, у селі. Я не хочу сказати, що дуже щиро.
Ну, не хочу сказати, що бідно дуже, бо завжди було. Нас вона одягала, нас вона кормила файно, за нами ухажувала, успіли навіть вчитися. Пані Ніцу все життя працювала у колгоспах, була справжньою берегиною родини. Дітей має двоє. Кажуть, що батьки опікувалися ними якнайкраще. Саме завдяки батькам пан Юрій здобув дві освіти. Мамою та батьком пишається і вдячний за все. Хочу поблагодарити їм за все. Дуже вона у мене була гарна. Вона була чистоплотна, завжди була у нас їда готова всякої, і одної, і другої, і третій, все так, як чітко. Розповідає син, що пані Ніца дуже віруюча людина. Через сердечну доброту жінка заслужила хорошу славу в селі, і кожен про неї відгукується з повагою. Вона не знала говорити про когось, про сусіда. Некоторі говорять про сусіду, то та сусідка така, або вона ходила з різними цими басмами. Ні, вона не знала нікого, про нікого, що сказати погано, бо то сусідка погана, чи та жінка погана. Ні, вона ніколи нікого не ображала. Усе своє життя онук пан Нуцу провів поруч із бабусею, тому багато чим завдячує саме їй. У нас, як правило, тут роботи мало, родителі виїжджали на заробітки в Росію. Ну і, як правило, діти залишались з бабушками, з дідушками. Ну, так що в своє дитинство ми більше проводили з ними на сінокосі, на огороді і з хазяйством по дому. От така ж життя була. Довгожительку привітали і від імені народного депутата України Василя Петьовки. Прийміть щирі вітання з вашим ювілеєм від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Здоров'я вам, щастя, миру, добра у вашій хаті. І все найкращого. У подарунок сьогодні жінка отримала сучасний телевізор. Вдячні родичі іменинниці не лише за увагу до пані Ніци, а й за те, що в краї приділяють значну увагу довгожителям. Хочу сказати большое спасибо, навіть не стільки за подарок, за прекрасний цей подарунок. В прошлом году була стиральна машина, автомат, в этом году смотрю телевізор. Хороший подарок, но проблема навіть не в цьому. Самое главное – внимание. І дуже хорошо, коли є такі люди, которые не забывают про наших стариков. Хотелось бы, чтобы их было больше, чтобы люди больше внимания обращали к таким пожилым людям. И пусть даже такими маленькими жестами, но приятными. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі четверга, дізнаєтеся далі. Купи паперу, макулатуру до пунктів прийому вторсировини. Сьогодні на цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балох. До завтра.